дорогі медики екстреної медичної допомоги. Вітаю вас з професійним святом і в вашій особі хочу всьому великому колективу ваших колег передати великі слова подяки, низький уклін від всіх нас, від уряду, від українців за те, що ви сьогодні на передовій разом з нашими бійцями Збройних сил України рятуєте наших людей від Львова до Маріуполя, який ми обов'язково звільнимо, від Чернігова і Сум звільнених до Херсона, який теж буде українським без сумніву, але навіть там ви все одно, ризикуючи і жертвуючи своїми життями, здоров'ям, рятуєте людей, і ваші проблискові маячки є часом останньою надією багатьох українців. Коли вони бачать і ждуть вас, ви дійсно стаєте їхніми янголами. І дякую ще раз вам за це. Президент України надзвичайно з великою дійсно теплотою просив передати вам вітання і вручити нагороди від імені президента, також і від імені Кабінету міністрів. Але вручаючи їх сьогодні вам, я вашій особі також хочу дійсно передати, віддячити, нагородити весь великий колектив екстренків, всіх, хто сьогодні дійсно тримає цей фронт порятунку українців, порятунку їхніх життів, їхнього здоров'я. Тому ви бачите ці звірства, які творить окупант, ви дійсно бачите страждання людей, які сьогодні страждають від цієї війни. Ви жертвуєте своїм життям, і ми вже не раз бачили простріляні швидкі допомоги, автомобілі, які розстрілюють, не дивлячись на те, що це Червоний Хрест, не дивлячись на те, що це лікарі, які везуть своїх пацієнтів для того, щоб врятувати їх життя. І не дивлячись на все це, ви все одно робите крок вперед і завжди їдете на виклик, завжди їдете рятувати людей. Тому ще раз дуже вам дякую. Вітаю вас з професійним святом, Всесвітнім днем екстренки, і пропоную переходити до нагородження. Нагороджується орденом за заслуги 3-го ступеня Красько Андрій Миколайович, старший фельдшер Боярської підстанції екстреної медичної допомоги Київського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Він прийняв керування підстанцією в період бойових дій у зоні розташування Боярської підстанції. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджено Кононов Андрій Васильович, завідувач відділу експертизи якості надання медичної допомоги обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Донецька область. Мазуренко Олександр Михайлович, фельдшер з медицини невідкладних станів Бородянської підстанції екстреної медичної допомоги, протягом не одного тижня працював під бомбардуванням та надавав допомогу потерпілим та пораненим в Бородянці. Семисал Валерій Леонідович, спочатку війни надає допомогу та забезпечує медичний супровід постраждалих Клепаловій Катерині Сергіївні, лікарю з медицини невідкладних станів виїзної бригади обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Чернігівської обласної ради. Колеги, ще раз дозвольте вас привітати з професійним святом і подякувати всім вам за вашу роботу. І сьогодні ми вам передаємо 25 автомобілів високопрохідних, позашляхових, для того, щоб можна було доїхати в будь-яку точку нашої країни і дістатися до того, хто потребує вашої допомоги якнайбільше. Це перша партія. Я думаю, що ми зробимо деякі кроки і подальшому знову ж таки достанемо ще декілька таких автомобілів для того, щоб наші бригади медицини катастроф в службі екстреної медичної допомоги працювали так, як вони працюють зараз, бездоганно і висококваліфіковано і ефективно. Ще раз вам всім дякую. Вас теж зі святом професійним. Рятувати життя і здоров'я, треба хлопці роблять свою роботу. Просто кожен має свою робити.